Держказначейство підрахувало, наскільки спорожніла казна. Залишок коштів на єдиному рахунку служби на 1 жовтня 2018 року становив трохи більше 21 мільярда гривень, що на 5,5 мільярдів гривень або на 21% менше за показник місяцем раніше. Як свідчать дані на сайті Держказначейства, поточний залишок у 4 рази вищий за показник на початок року, проте в 3 рази нижчий за показник на аналогічну дату минулого року.